Привіт, друзі! Рада вітати вас в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему. А тема нашої сьогоднішньої розмови – прем'єра, яка відбувається в нашому Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. І яка приурочена до свята Покрова. І у нас сьогодні в гостях директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Артем Свистун і заслужений діяч мистецтв України, письменник, професор з міста Києва Василь Неволов. Доброго дня. Друзі, доброго дня. Рада вітати вас в нашій студії. Артем, будь ласка, сьогодні саме 13 жовтня, напередодні свята Покрови, відбувається на сцені театру нашого руського прем'єра. Расскажите, пожалуйста. Премьера. Это первая премьера нового 84-го театрального сезона. И очень приятно, что мы обратились к классическим материалам, к классическому репертуару. А в 50-х годах на нашей сцене театра уже была показана пьеса «Украдено счастье». Известный Бучма участвовал в этом спектакле. Это хорошие факты. И хотелось сказать, что это большое полотно, которое будет представлено на суд зрителей. Сегодня в 18:30 состоится премьера этого спектакля. Вчера состоялась сдача на художественный совет, и это ведущая драма. Мы драматический театр, да, и здесь будет прочитано именно как драматическое произведение, известное произведение Ивана Франка, и хороший идет тандем именно постановочной группы. Микола Костюшко с Киева, это художник, он в деталях подбирал все костюмы, все элементы, мы даже участвовали в Коломыи на фестивале, и он подбирал материалы, которые будут в костюмах наших артистов на сцене. Это Виталий Анатольевич Манжели, который написал музыкальную партитуру, который режиссер-постановщик этого спектакля. И на сцене будет задействована вся труппа театра. Вся труппа театра. Вся труппа театра для того, чтобы показать вот этот колорит, те события, тот внутренний мир, который передавал Франко. Ну, а зритель уже расскажет своими мнениями, своим отношением по этому спектаклю. Вот вы сказали, что в 50-х годах прошлого столетия уже на сцене русского нашего театра ставился этот спектакль «Украденное счастье». И вот прошло, ну, где-то сколько? 70 лет, да, так, да, Василь, да. Васильевич? И снова возвращаемся. Ну, классика, она, как известно, бессмертна. Василь Васильевич, будь ласка, вы профессор, вы письменник, вы заслуженный діяч мистецтв України, вы багато чого бачили на своєму життєвому шляху, і ось зараз ви в Миколаєві, і ви будете присутні на прем'єрі, але ви бачили репетиції, так? Ні, репетиції не бачив. Тобто я бачив для вас це минулому. Сюрприз, так? Ні. Ні? Нечистий лист у мене, оскільки минулого року ми проводили в рамках фестивалю «Homo Ludens», проводили фестиваль, присвячений Івану Яковичу Франку, 160-річчю від дня народження і 100-річчю смерті. То тоді якраз, ну, я просто вклоняюсь театру художньому за те, що він з такою повагою тоді віднісся до імені Івана Яковича Франка. Бо тоді було і дві, вони поза конкурсом не брали участі, але зробили дві такі літературно-музичні композиції. Завідуюча літературною частиною Марина Вікторівна якраз робила сценарії їх, де показала в першій дуже цікавій роботі. Це як ескізи майбутньої вистави були. Показали в першій його як державника, як діяча, який зробив дуже багато для того, щоб імплементувати в Україну оті державотворчі ідеї. І друге, це його особиста трагедія, його жінки в його житті, а ми знаємо, як склалась його ця дуже коротка, дощем у коротке життя, 60 років доля йому відвела всього на всього. І за цей час він встиг зробити стільки, які не встигають і за 90, за 100 років стільки зробити. Воно не вміщається зараз в 100 томів
величезних. Причому не лише письменник, і філософ, і етнограф, і соціолог, і цілий низка таких потрясаючих речей, про які ми просто не можемо забувати. Це європейського рівня. Ми схиляємо голову перед Леонардо да Вінчі і кажемо, що це людина енциклопедична, бо він і скульптор, він і архітектор, він і живописець, він багато чого робив, а своїх не цінуємо. А Франко якраз ось такого високого відродження людина. Ну чому людина. Ми не цінуємо своє? Ми цінуємо. Зараз приклад наш миколаївський, да. Ви знаєте, і тоді в цьому, в одній композиції, в другій, була сцена з вистави, яку вони включили туди з «Украденого щастя», і ніби такий ескіз, і вона так їх зацікавила, що і я тоді розмову про це вів на обговоренні, що уважиш, визріває, вона вже пробрунькує, оця вистава, чого ж не піти за цим. Причому ми подивувалися, знаєте, чому театр так добре віднісся. Там зібрались воєдино декілька напрямків, які відтворювали заслуги Івана Яковича Франка перед Україною, перед українською культурою. Це і виставки книг, причому книги дивовижні. Щовечора там до кінця вистави виставлялися оці з бібліотеки обласної книги, які інколи не було навіть в Києві, в бібліотеці Вернадського чи в парламентській бібліотеці. Бо у них є прямі угоди з закордоном, із Канадою, із українцями, які проживають там, і отримують вони видання Франкові, яких немає і в Києві. І тому ми мали можливість з цим познайомитися. Науковці відгукнулися, товариство знання Київська Миколаївська організація обласна виступали з лекціями, а по театру звучали вірші Івана Яковича Франка, які чудовою українською мовою читали актори російського театру. От тоді якраз ми й заговорили про те, що чому ж не зробити, є у вас для цього всі підстави. І тоді з'явився Мойсей, і слава Богу, як потішився Роланд Тарасович Франко, онук Івана Яковича Франка. Я вхожу до складу правління фонду міжнародного Івана Франка. І він дуже хотів на сьогодні приїхати на прем'єру, бо потішений і тим, що фестиваль так пройшов на такому високому рівні, отримав високу оцінку, резонанс дуже хороший, писали про нього багато. Але і відразу дві вистави. І Мойсей з'явився. Не так часто з'являється Мойсей на театральних підмостках. Причому Євген Олійник зробив сам інсценізацію, режисура його, і це робота дуже серйозна, викликає велику повагу. І тут «Украдене щастя». А при «Украденому щасті» вони виходили на дуже ризикований експеримент, оскільки за цим йдуть справді великі, унікальні імена того ж Амбросія Максиміліановича Бучми, про якого ми тільки що згадували, незабутній Микола Задорожній. Це класика найвищого гатунку. І не будемо забувати Богдана Сільвестровича Стукку, ще одного Миколу Задорожнього, унікального, не повторяючи один одного, та й не можна повторювати. Талант завжди унікальний. І в даному випадку іти на це треба мати за собою або якийсь дуже цікавий задум, або якусь цікаву особистість, яка була б в центрі цієї вистави, або ту проблему, яка залишається гострою і на сьогодні. Те, що зробив, спостеріг, психологічно обґрунтував Іван Якович Франко, украдене щастя. Всі вони нещасливі. Немає щастя у цієї трійці. І оце проаналізувати, і зробити, і винести на суд глядача – це дорогого варте. Артем Олександрович, будьте добрі, зараз Василий Васильович перечислив такі імена, говорил о том, что это настолько серьезно, настолько это ответственно. И вот на сцене нашего русского театра ставится эта премьера, которая сегодня будет, на которую придут зрители.
А вам не страшно было браться за такое, зная, что какие светила стоят? Знаете, абсолютно не страшно, потому что есть потому команда. Потому что вы человек смелый, да? Абсолютно, да. Сами мы по себе смелый смело человек. Смело идем, и самое главное, что мы обратились к классическому произведению, которое актуально на сегодняшний день. И почему мы открываем первая премьера этого нового сезона, именно «Украденное счастье», именно в постановке Виталия Анатольевича Манжелия, потому что Василий Васильевич заметил, что когда главные герои, актеры, которые в театре прикоснулись к отрывку из этого спектакля, и они проникли сквозь себя, да, вот это органично возникло и решение, потому что основная задача идет на наших героев, которые будут указаны в этой пьесе, их взаимодействие. Очень интересное сценографическое решение, очень тонкие именно мысли режиссера показаны в этом спектакле, и вчера у нас состоялось художественный совет, экспертный совет. У нас были представители Просвиты Николаева, у нас были педагоги, профессора, это музыковеды, которые с опаской и шли и говорили, да, русский драматический театр ставит украинский, на украинском языке спектакль «Украденное счастье», а они остались абсолютно довольны, потому что, они говорят, не потерялся вот этот именно колорит, особенности, автентичности работы, которая была представлена на сцене, и очень хорошие позитивные отзывы были. А сегодня зритель покажет своим решениями. Вот у нас приезжают наши театральные критики, которые Людмила Яковлевна Томенчук из Днепра, она тоже выскажет свое мнение. Василий Васильевич Неволов. И вот мы собираем такое мнение именно театральных критиков нашей страны. Как бы на сегодняшний момент это, я считаю, что достойно будет именно постановки вот в рамках новых премьер. Вы знаете, как бывает, Артем Александрович, бывает, что когда и критики довольны, и собирается большой художественный совет, и тоже все одобряют, а зрители не принимает. Бывает такое? Это мы посмотрим сегодня по реакции зрителя, потому что билетов уже нету на протяжении месяца практически на премьерные спектакли, потому что, к сожалению, в последнее время не было премьерных спектаклей. Именно в прошлый сезон у нас не было премьерных спектаклей. А вот этот сезон мы уже сделали «Моисей» в сентябре месяце. Но все-таки была же премьера «Моисей». Имеется в виду вне сезоне. А это уже в новом сезоне, в новой работе. Идет как бы открытие сезона, сезона и премьерой. Да, вот первая премьера этого сезона, которая именно будет показана, и очень приятно, что идет спрос зрителей. Я надеюсь, что они оправдают свои ожидания. А еще, знаете, есть такой нюанс, как вы лодку назовете, так она и поплывет. Вы начинаете открытие сезона спектаклем «Украденное счастье». Не совсем с вами согласен. Открыли мы сезон бенефисом народного артиста Астафьевчука Василия Георгиевича. Это был первый спектакль, и мы действительно этот театральный сезон назвали под лозунгом бенефиса. Да, бенефиса наших мастеров сцены, мэтров, и открытие у нас было с яркой, хорошей такой атмосферой, и очень приятно, что Василий заряд Георгиевич, положительный получен. Конечно, конечно. У нас восстановлен спектакль по Достоевскому «Дядюшкин сон» мы показали, у нас драматические произведения, мелодраматические, комедийные. Совсем недавно состоялся премьерный показ социального проекта. Жители Николаева видели по паллиативу. Это «Господи, какой же у тебя адрес» по произведению «Оскар, розовая дама». И вот первая такая полномасштабная премьера именно «К покровам украдено счастье». Поэтому, как с вами вот не совсем согласен, что этот сезон насыщенный, насыщенный премьерными спектаклями, насыщенный событиями. И приятно, что наш народный артист Василий Астафьевчук, он принял участие в премьере показа спектакля «Моисей». И ну, я не буду открывать тайны, Василий Васильевич, скажите, вот как что ожидается у нас по фонду, вот по позициям. Да, ніж студент. Василь Васильевич, будь ласка, перш ніж ви скажете, що по фонду, ще кілька слів про виставу. Мода приходить і уходить, а класика вічна, так? Так. І, будь ласка, чому може нас сьогодні навчити ця вистава «Украдене щастя»? Ось зараз, саме сьогодні, чим вона актуальна? Справа в тому, що всі люди нещасливі, це ні, одне. Ні.
не того, що щасливі вони ще не, чи не щасливі. Щастя в наших руках, ми його самі робимо. І тут таке діло. Іван Якович Франко якраз і його драма приречені на успіх, того, що наша людська психологія змінюється досить повільно. І ми сьогодні переживаємо всі ті самі емоції, які переживали наші пращури. І коли народжувалася ця п'єса, вона несла в собою цей ген, що оці суголосні душі, які знаходять одне одного, вони повинні йти разом по життю. І якщо якісь обставини заважають цьому, то тоді щастя полишає всіх, виграшу ні в кого немає. Тому оця єдність, оця суголосність, вона і є отією головною думкою – шукати свою половинку, своє щастя, своє покликання, свої оці дуже міцні людські духовні взаємини, які і роблять щастя людське. А готуємо ми ще сюрприз такий, хай буде для акторів і для театру сюрприз, для телеглядачів вже не буде. Я не зміг приїхати на ювілей свого колишнього студента Василя Георгійовича. Я дуже радий, що він виріс в такого майстра, провідного актора театру, і репертуар тримається на ньому. І я не зміг приїхати на той великий ювілейний банний день, коли його купали в глядацькій любові, в оплесках, і давали можливість йому відчути, що він робить корисну, потрібну справу, що він знайшов своє місце в цьому житті. Я сьогодні його привітаю, у мене є для нього дуже гарний подарунок, і це хай для нього буде сюрприз. Я думаю, що це справжній сюрприз буде для цього видатного актора, так, так Артем Олександрович? Так, так. І Артем Олександрович, будьте добры. І так, прем'єра – це завжди дуже напряжений такий ритм. Отдыхать когда? Так, по-честному, пока актеры не слышат. Я думаю, что после этого премьерного спектакля мы будем готовиться к следующему премьерному спектаклю. И это будет на протяжении вот нескольких театральных сезонов, потому что в этом театральном сезоне у нас запланировано 12 премьер. Полномасштабных, полноценных, хороших, ярких, интересных. То есть это интересных. Практически каждый месяц премьера? Каждый месяц премьера и Но каждый месяц это очень месяц напряженный ритм жизни, Артем Александрович. Ну, по крайней мере, мы должны радовать нашего зрителя, мы должны действительно удивлять, и театр должен быть современным. Современним, но при этом, Василь Васильевич, сучасний театр, але він повинен зберегати традиції, так? Ну, бажано, щоб це було, так би мовити, паралельно йшло. Щоб сучасність не відривалася від класики і від традицій. Артем Олександрович, а традиції зберігаються. Можна ж убіжати далеко вперед і забути обо всьому на світі? Хочу сказати, що театр зберігає свої традиції, ми зберігаємо традиції. В наступному році у нас буде відкриття музею, музейної кімнати театру, і зберігаються класичні произведення, класичний підхід до академічних спектаклів, навіть вот в постановках. Но для экспериментальная сцена будет открыта малая сцена в следующем году. Речь идет о том, что сохраняются традиции, сохраняется позиция классического репертуара, и в этом сезоне мы обратились к премьерным спектаклям русской, украинской и европейской классики. Если не секрет, вот сейчас в прямом эфире вы можете поделиться, какие все-таки премьеры будут? Если не секрет, ну, конечно. Это абсолютно не секрет, мы уже сообщали, вот, как уже говорили, русской классики, мы возобновили спектакль «Дядюшкин сон» по Достоевскому, сейчас украинская классика «Украдено счастье». 17-18 ноября жители могут увидеть «Труфальдина» или «Слуга двух господ», постановка именно европейская. Он уже в работе. Уже в работе, в ноябре состоится премьерный спектакль. Сегодняшнее такое видение решения на Новый год у нас будет «Коляда в городе Н». Антон Меженин ставит спектакль по мотивам «Вечера на хуторе близ Диканьки». Ну и следующий театральный сезон, следующее полугодие у нас будет представлено, это «Островский», прекрасное произведение будет. Ну и, естественно, мы обращаемся к европейской классике Лопе де Вега.
Артем Александрович, я, конечно, понимаю, что не совсем в тему, но тем не менее, сегодня мы говорим о премьере, которая ставится на сцене нашего русского театра. Но все-таки я не удержусь спросить вас, как поживает студия, о которой мы с вами говорили не так давно, и вы презентовали и приглашали всех приходить. Ну, очень приятно, что студию мы набрали. У нас уже есть 10 основных студийцев, Василь Васильевич был как раз на отборе. Тоже как раз сказать. Як ви встигаєте все? І жінками те саме кажуть. Так? Так, да. Куди ти все влазиш? І Василь Васильович завтра зустрінеться з нашими студійцями. І дуже приємно, що перший їх вихід вже буде на новогодніх представленнях «Коляда в місті Н». Наші жителі міста Миколаєва вже побачать їх на сцені, працюючи в цих произведеннях. Ну, а по студійцям, я думаю, ви теж скажете, коли присутствуєте. Василь Васильович, будь ласка, якщо ви причетні до цієї справи... Причетний і теж досить скептично ставився, коли їхав сюди. Скептично? На те, щоб, ну, бо сподівався, що це все-таки буде рівень значно нижчий, ніж ми побачили. А просто вразили. Одна дівчинка взагалі дивовижна, її можна вже спокійно займати в виставах професійного театру. І ще мене що вразило – смак. Я ж 39 років викладач вищої школи театральних вузів. Я і в Карпенка Карова 25 років викладав, в Академії керівних кадрів 5 років, і у Михайла Михайловича Поплавського 7 років. Отож, знаю і на вступних іспитах, коли починають вимучувати читати цього бідного Глібова і починають якісь, ви знаєте, вже просто під стіл лізе школи. Який смак, коли йдуть такі несподівані імена, такий репертуар, коли йде така глибина в прозі, в поезії, Ліна Васильівна Костенко, той же Василь Стус, ті ж якісь несподівані якісь дуже, стародавньогрецька раптом з'явилася, байка, яку витягли. Ну, тобто, молодці, це свідчить про те, що прийшли усвідомлені люди, які залюблені в цю справу. І театр відкрив для них руки, душу і готовий їх прийняти, поставити їх на крило, як кажуть в авіації, і дати їм поштовх в творчому житті. Це, по-моєму, досить цікаво може бути. Я з задоволенням завтра зустрінусь з ними і розповім. Тобто зустріч відбудеться ваша зі студійцями, так? І що ви будете їм розповідати? Про що ви будете їм розповідати? Ну, я буду говорити про тенденції сучасного театрального мистецтва. Мистецтва, те, що зараз відбувається в театрах Києва, а відбувається на Україні дуже багато фестивалів різного напрямку, різного гатунку. І кожен фестиваль знаходить якусь свою нішу і пропонує своє бачення того, куди ж нам іти, да, камо грядеші, куди йдемо. Так для цього треба, зрештою, знати, куди йдуть оці різновекторні порухи фестивального руху України. Для цього я з ними спілкуюся. Василь Васильович, будь ласка, а ваша власна думка, куди ми йдемо? Ваша власна. Ми йдемо власна до майбутніх творчих перемог. Але до майбутнього треба дожити, так? А взагалі уже ввечері сьогодні 18:30, перша перемога майбутнього. Сподіваємось, що повинна бути. Тобто майбутнє вже наступило. Не за горами. Покрова Пресвятої Богородиці взагалі завтра буде. І ми раді, що День українського козацтва, який ми завтра будемо відзначати, він приносить і творчі здобутки. Будемо сподіватися, що вони будуть повновісними, вагомими, серйозними. Будемо сподіватись. Артем Александрович, будьте добры, у нас остается несколько минут, ну и, конечно, традиционно обращение к зрителям или ваши пожелания. Ну, я хочу присоединиться ко всем теплым словам, которые сказал Василий Васильевич, особенно накануне прекрасного праздника Покровом Богородицы, и вот теплая такая осень, бархатный сезон, пускай наши жители будут под покровом этой Богородицы. А если люди думает, как провести вечер, провести его вечер лучше в театре, на спектаклях нашего Николаевского академического художественного русского драматического театра. Ну, конечно. Василь Васильевич, будь ласка, ваше слово. Я бажаю всім вам доброти, бажаю
мати оту, отой ген співучасті в чужих болях, в чужих неприємностях. Нам сьогодні бракує отієї взаємопідтримки і доброти. Давайте будемо добрішими один до одного, і я думаю, тоді Україна знайде і себе в цьому світі, і кожен буде щасливим. А як ви думаєте, чому так мало доброти сьогодні в нашому суспільстві, Василь Васильович? Бо ми зачерствіли і більше приділяємо уваги матеріальному, а нам духовність потрібна. Про душу треба думати, і тому покрова Пресвятої Богородиці якраз і дає нам можливість задуматись про високе, про духовне. І от цей спектакль, який сьогодні прем'єра, приурочен, да. Буде заставлять или, во всяком случае, советовать зрителям задуматься. Спонукать. Спонукать, да. Ну що ж, друзі, спасибі вам, що ви були з нами. Сподіваємось, що ця прем'єра буде успішною, Артем Олександрович. Ви сміливий, смілива така людина. Василь Васильович, спасибі вам, що ви приїхали до нас. Друзі, сьогодні у нас в студії були директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Артем Свистун і заслужений діяч мистецтв України, письменник, філософ з міста Києва, професор, філософ, я не помилилась, що і філософ? Справа в тому, що кандидат мистецтвознавства, я він за новим, це доктор філософ. Філософ, Василь Васильович, все ж таки філософ. Тож, професор, філософ Василь Неволов. І в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі прем'єра «Украдене щастя». Але, друзі, дай Боже, щоб ваше щастя ніхто не вкрадав. Це була розмова на тему. На все добре.